Всем привет! Сегодня у нас на обзоре красивые камины и мангальные комплексы с украинского гранита. Всем приятного просмотра, друзья! Так, уличный камін уже готовий. Можна знімати, розказати, як ми робили, з якими трудностями нам прийшлося столкнутися, щоб його доробити, щоб воно все було симпатично, красиве, щоб воно було зроблено, все хорошо. Так, ми тут взяли два слява. Цей кусок ми тут на місці підганяли, на місці вирізали, хвастку знімали, туди теж подгонку зробили. Плінтус. Тут теж десь прийшлось фаски робити на місці. Так, хотілося ще розказати те саме. Про граніт такі питання виникають, наприклад, чи граніт холодний. Лайки крутятся, крутятся, лайки крутятся.